свято. Не тільки мирувала, а ще й дарувала троянди. Так усіх прихожанок собору Святої Трійці вітали на богослужінні у передень Благовіщення. Свято відзначають 7 квітня. За переказами, саме в цей день Пресвята Богородиця отримала звістку, що народить Божого Сина. А от традицію дарувати квіти прихожанкам започаткував владика Михаїл. Якось митрополит Волинський був паломництвом на Святій Землі. І там, на іконі Благовіщення Пресвятої Богородиці, він зауважив цікаву деталь. На якій було зображено архангела Гавриїла, який вітав Пресвяту Богородицю, і в його руці була лілія. Тож владика вирішив, що у таке світле християнське свято треба відзначати кожну жінку, яка прийде до храму. Міркування владики привели до того, що він вирішив в це свято, коли Пресвята Діва Марія одержала сповіщення від архангела Гавриїла про те, що вона стане матір'ю Божого Сина, щоб відзначати взагалі жінок, парафіянок нашої церкви, відзначати, вшановувати, підбадьорювати, дякувати їм за цю їхню місію напередодні самого свята. Вже традиційно, вже років 15, мабуть, в цей день всі дівчата, всі жінки, які приходять в храм на Всенічну, від владики одержують квітку. Вірянкам така ідея подобається. Кажуть, щоразу з храму виходять з полегшенням на душі, а тепер ще й з посмішкою та гарною трояндою. Ця ідея чудова, тому що вона кожного року так вже запроваджена владикою Михаїлом. Ну, дуже гарно. Не дивлячись на те, що такі події в Україні, але тим не більше. Все-таки свято є свято. Дуже приємно. Хоч такий час, а тут таке задоволення отримуєш в церкві. Окрім того, прихожани собору відзначають, що на святкові богослужіння і звичайні літургії починає приходити все більше людей, що дуже гріє серце. Ми постійно ходимо кожну неділю в храм. Але що замітно радує, що коли сталася біда, дуже людей стало більше до Бога звертатися і до більше йти до святого храму. І хай Бог нам допоможе і спасе нас від тої біди. До слова, на Благовіщення з давніх давен сіверяни йшли молитися до храму. Окрім того, в цей день ніхто не виконував складних робіт і не працював у полі. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, 12-й канал.